Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про фігуру Олександра Поля в історії Дніпра. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки. Доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Член президії правління Національної спілки краєзнавців України. Керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті. Автор майже 200 наукових публікацій. Хобі – генеалогія, подорожі. Так, пане Ігоре, радий вітати вас у нашій студії. Власне, 2020 рік, в якому ми з вами зараз живемо, оголошений у Дніпрі роком Олександра Поля. Ваше особисте ставлення як історика, як громадянина до такого оголошення року Олександра Поля? Позитивне. Позитивне. Цілком. Чому? Ну, я взагалі в це не вірив, що це можливо. Коли у 2002 році ставили пам'ятник, це вважалося найбільшим досягненням, і от місто зробило, так би мовити, для Поля все, що могло, увічнило його в пам'ятнику, і все на цьому, власне. Просто потім його використовували на кожен раз на День міста, але більше про Поля… Ні, ну чому? Вулиця у нас Олександра Поля, здається, в 17-му році з'явилася. Тут приклали рук теж і я в тому числі, коли був в комісії з декомунізації і багато інших краєзнавців-істориків. Я про інше. Просто до постаті Поля не було такої уваги ніколи. Угу. А я вважаю, що ця фігура варта була якось достатньої уваги, навіть, може, гіпердостатньої уваги, тому що для нашого міста, так само, як і Варницький, це дві знакові постаті, які змінили регіон, місто і регіон. Угу. Да, от ви кажете, до речі, я хотів трохи пізніше про це запитати, але все ж таки, якщо ви згадали, от чи не здається вам, що от на сьогодні постать Поля є дещо гіпертрофованою в нашому суспільній свідомості? І якщо це дійсно так, якщо ви погоджуєтесь, це є позитивом чи негативом? Ну, можливо, зараз, мені ж говорить не тільки історик, я ще і популяризатор. Коли багато уваги приділяється якомусь об'єкту, то, як правило, це психологічно викликає навіть відторгнення. Це нормально, в принципі. Ми пам'ятаємо, як у кожному місті по 20 ленінів. Так. Да. Але з часом, через якийсь час, коли вже піна сходить потихеньку і немає такої вже уваги актуальної, то це залишається. І вже через кілька років це сприймається нормально, спокійно. І вже Поля просто знають, ну, будуть знати, але вже такої уваги і не потрібно буде на нього, тому що його вже будуть знати на той момент. А зараз, на диво, от до цього 2020 року, попри те, що пам'ятник є, про те, що є дослідження, музеї про нього розповідають, і там є його частина колекції, його портрет великий, але мешканці не знають. Є проспект уже Поля, мешканці все одно не знають, хто такий Поля. Не знають. Ви, до речі, от спілкуєтеся, да, як популяризатор, да, от, що так. Взагалі, там студенти, да, що громадськість говорить? До цього, то, ну, часто не уявляли, хто це такий. Може, чули, але загалом не знали. А зараз, я знаю, в школах вже беруть реферати про нього, так? Ну, ще не знаю щодо курсових. Курсові, по-моєму, теж пишуть. Курсові пишуть і в Кривому Розі, і в Дніпрі. Тобто, я вважаю, що це позитив. Це в університетах. Уже є в університетах, да. І в школах пишуть реферати, і в університетах пишуть вже курсові. Ні, просто я згадую, що навчався свого часу в юридичному ліцеї, у нас були вже в 11 класі курсові. Ви маєте на увазі курсові так, саме так, в університетах. Так, в університеті. Так. Угу. Так, пане Ігоре, ну, власне, ви займаєтесь дослідженням Олександра Поля, його життєописом не перший рік. Власне, от давайте для наших глядачів, да, якісь віхи з його життя, що це була за фігура, чим займався, хто взагалі такий є Олександр Поль? Насамперед, поміщик, дворянин. Це відразу накладає відбиток на фігуру, на постать, тобто у нього були певні можливості. На відміну, народився він селянином, то я думаю, що таких можливостей він би не мав. Навіть попри те, що він був талановитий. Далі, це навчання не тут. Тобто у нас на той момент нічого пристойного для навчання не було. Тобто тому його віддали в Полтавську гімназію, яка славилась високим рівнем викладання, і тоді Полтава в 4 рази більше була за Катеринослав.
наше місто тодішнє так називалось. А потім Тартуський університет. Хто б як і що не говорив, але рівень викладання також там доволі був високий. І лабораторна база теж доволі потужна. Тому освіта дала йому дуже сильний старт. Наступний момент – це повернення сюди. Але при тому, що він міг би залишитися в Петербурзі і зробити кар'єру, доволі круту кар'єру чиновника, він повертається сюди. Далі його плани трошки були порушені реформами, але він на цьому якби не зупинився, він включився в реформування суспільства 60-ті роки. Ви маєте на увазі Олександрівські реформи? Так, Олександрівські реформи, 1861 рік, скасування кріпацтва, там, земська реформа, судова реформа. Він, як людина, яка мав юридичну освіту, звичайно, він включається в ці процеси, поринає це і, власне, в решту життя він пов'язаний саме з громадською діяльністю активною в різних сферах життєдіяльності суспільства. 1866 рік, якщо вірити його соратнику Канишу, який залишив спогади, він наштовхується на Руду, починає її дослідження, це 15 років. Потім 81 рік, початок промислових розробок Руди Криворізької. 1887-й – почесне громадянство місту. Угу. Ну от якісь ключові події з його життя, да? От щоб зрозуміти, що це була психологічна за людина, я хотів би дізнатися. Угу. Оскільки ми так хронологію життя, да? Народився, займався, там, вчився, да? Помер. Тобто от якісь цікавинки. Ну, по-перше, як дворянин він дуже ревностно ставився до своєї власної честі. І образ не терпів, про що свідчить епізод з дуеллю. Це якраз 1860 роки, 69 рік, коли він був головою мирового суду. Тоді якраз реформа реалізовувалась судова. І реформа не відбулася, ну тільки через те, що це взагалі антизаконно на той момент було. Але оцей його запальний характер якраз засвідчив от таку його рису важливу. Потім він ставився доволі принципово до професіоналізму. Тобто він вважав, що якщо ти не маєш для цього підстав, ти не маєш займати відповідну посаду. Немає досвіду, немає освіти, тільки тому, що ти багатий землевласник, це надає тобі право займати цю посаду. Тобто він навіть зі своїми якби колегами по цеху дворянами, він був в суперечках. Тобто він, наприклад, був проти того, щоб Алексєєв Георгій Петрович, це знайомий Єверницького теж, він вважав, що він не має права займати посаду судді. Ну, він справді не мав відповідної освіти і, відповідно, досвіду не мав взагалі на той момент. Він не займав жодних адміністративних посад. І такий був Лапа Данилєвський теж. У нього не було юридичної освіти. Тобто він ставився дуже критично до таких моментів. Тобто кого попало просто так, або за знайомство, або за статус, да? Статус, тобто він так був таким дворянином опозиційним, да? Власне, навіть до тієї касти, скажімо, до якої він належав. Ну, певною мірою. В земстві теж проявилася його така опозиційність, за що навіть губернатор Донін Барковський обізвав його опозиціонером і противником існуючого режиму тодішнього, хоча він таким не був ніколи. Він вважав, що земство, яке виникло в 1866 році, має служити людям, і ніхто не може перешкоджати його діяльності. Тобто він вважав, що, по-перше, воно має бути наділена якомога ширшими повноваженнями, особливо фінансами. А коли, по-моєму, в 67-му році був такий у нас маршалок дворянства Струков, ну і губернатор його підтримав, вирішили закрити засідання земства, то він і його товариші, там Потоцький, Маєвський і інші, виступили проти цього. Тобто він вважав, що це порушення прав їх як земців, ну я, власне, як і дворян. Тому тут він бачив якраз наступ верхівки тодішньої еліти, да, владної, на інтереси всього суспільства, ну насамперед дворянської, звичайно, спільноти. Потім він був запальний доволі і пробивний, тому що інакше він би не досяг того, чого досяг. Тобто 15 років пробувати ідею про Руду і потім залізницю, це треба було бути затятим. Все ж таки він таким був, за що його називали, ну не божевільним, а дивним називали його, странний так. Тобто це фактично синонім божевільний. От через ту його таку запальну божевільність, ніби так, умовно, його не дуже любили. Тобто, тому що він постійно нагадував про те, що треба зробити, що треба допомагати землевласникам. Ну, він мав на увазі переважно дворян, звичайно, але і селян також. На той момент уже селяни були звільнені. Тобто, хто реально займався сільським господарством. Угу. Він вважав, що треба допомагати фінансами, створити банківську структуру якусь, потім розподіляти рівномірно податки, а не необдумано це робити. І витрачати їх, відповідно, за призначенням. Тобто, якщо ми гроші ці збираємо на будівництво дороги, от ми на будівництво дороги її витрачаємо. Якщо, наприклад, ці гроші були виділені на освіту, це не означає, що треба їх обов'язково класти в якийсь там педагогічний музей.
Він, до речі, виступив проти педагогічного музею свого часу, бо вважав, що це непрактично. Хоча сам свій музей створив. Угу. Ну, але це приватний був музей, так? Так, із нього, власне, вирос нинішній історичний музей. Не зовсім. Це правильно чи ні? Ні, неправильно. Частково ця колекція цього приватного археологічного музею потім увійшла до історичного музею. Просто там були речі дуже оригінальні, вони досі є в колекції нашого музею історичного. Угу. А що з музеєм Поля, відповідно? Музеєм Поля археологічним, тобто його власним, приватним. Ну, він існував фактично до кінця його життя, там недовго. 87-й він відкрився, а в 90-му він помер. Після цього дружина починає продаж майна, тому що там банкрутство, ну, він був банкрутом на той момент. І частину колекції до того моменту, коли Яворницький її зміг взяти у Ольги Семенівни, це вдова Олександра Поля. Не безкоштовно. Безкоштовно. А, безкоштовно. Так, ну просто так там покривала. Залишки вже були, найцінніші речі розпродані були, там золоті прикраси якісь, тобто в нього багато було таких речей. То половина тільки колекції, навіть менше, там Яворницького у 1912 році, через 22 роки вдалося для музею взяти. Угу. Тобто, а відстежити шлях тих експонатів, які були власне продані, вже не є можливим? Чи нереально. Та тут відстежити шлях життєдіяльності Поля дуже складно, тому що не всі документи збереглися. Наприклад, дуже мало его-документів, тобто спогадів, листів, їх дуже мало. І все, що вдалося зібрати на даний момент, тут зараз це в цій книжці представлено. Угу. Тобто, да, до речі, от ви принесли, розкажіть, будь ласка, про ці видання, що це таке. Бачу Олександр Поль великими літерами. Справа в тому, що останнім часом багато маніпуляцій у зв'язку з тим, що він став популярною особистістю, і зараз трохи не на кожному телеканалі його крутять, і у нас в місті, взагалі по області, то виникають ситуації, коли є такі історики, які пишуть про нього, ну, неправду, правду кажучи. А оскільки не у всіх є доступ до документів, то ми вирішили з нашим видавцем зробити подарунок краєзнавцям, історикам, і хай вже самі вирішують, що і хто він там насправді був. Тут зібрані близько сотні документів різного роду від його походження, тобто батьки, там дід, так, його навчання, його громадська робота, а також уже постмортом, так би мовити, що дружина його робила, як вона передавала цю колекцію, як далі працювали підприємства, ну деякі з них, тут акції, наприклад, представлені французького підприємства, товариства Криворізьких руд, перекладені вже українською мовою. Mm-hmm. Тобто тут можна знайти багато відповідей на питання про Олександра Поля. Ну, тобто я розумію, це навіть більш таке фахове видання. Так, да? Тут, наскільки я пам'ятаю, Інститут археографії стоїть як той, що давав. От, рекомендовано до друку вченою радою Інституту археографії Академії наук. Ну, цікаво, тобто я маю на увазі профільним фахівцям, так, скоріше. Так, так. Ну, а от для популярного його представлення Поля, спільно з міською радою, от рік Поля в Дніпрі, то була задумана видання таких альманахів. Один з них – це про Поля, власне, теж моя публікація. Це більше таке науково-популярне видання. Там їх всього 8, один серед них – це про Поля. Угу. Так, пане Ігоре, от кожен день міста, який у нас святкується десь приблизно так в середні вересня кожного року, у нас починається офіційна частина, власне, під пам'ятником Полю. От останні кілька років доводиться чути таку фразу від там керівників міста, від керівників області, що якби не Олександр Поль, не постать Олександра Поля, да, от Катеринослав, да, нинішній Дніпро тоді називався Катеринослав, так би залишився провінційним містом, да, і фактично саме фігура Поля допомогла створити те, що ми бачимо таким, як ми бачимо Катеринослав сьогодні, да, тобто промислово розвинутим містом. Наскільки це твердження є вірним з точки зору історії і історика? Хороше питання і правильне. Ще десь 15 років тому я так не думав. Я вважав, що не Поль, а хтось інший би знайшов цю руду і все одно б її почали видобувати. Але тепер вважаю, що ні. Справа в тому, що те, що зробив Поль, це було до снаги саме такому неспокійному, запальному, да, енергійному. Я його називаю, зараз це вже підхопили більшість журналістів, лобіст. Тобто по-нашому це зрозуміло, так зараз просто він себе лобістом не вважав, але по суті він це робив. Тобто він був лобістом, саме питання промислових розробок руди. І навіть би, якби вони почались, не факт, що саме Катеринослав став би тим містом, де зійшлися залізна руда Кривого Рога і кам'яне вугілля Донбасу. Ми якби в центрі. Цим містом могло стати, наприклад, тодішнє Олександровськ, зараз Запоріжжя. І це була реальна така ідея, яка могла бути реалізована. Але оскільки на той момент Поль уже всіх, що називається, переконав
ну, можна сказати, дістав, переконав. І губернського маршалка, тоді, до речі, Алексєєв вже був на його боці. І Струков теж був на його боці. І губернатор Батюшков був його на його боці. Тобто там уже, в принципі, всі були готові, бо до того, що залізниця тут прокладеться, міст тут побудується, заводи тут з'являться. І, відповідно, Петрослав стане в центрі такої великої промислової агломерації величезної. Тому плюс ще був такий Алексєєнко, теж один із наших патріотів міських, так, який тоді був ректором університету Харківського. І на з'їзді гірничо-промисловців півдня тодішньої Росії, так воно називалось, всі били в одну точку, що має бути Катеринослав. Деякі інженери виступали за те, що нібито ближче Запоріжжя, ну тодішній Олександрівськ, і варто залізницю тягнути саме туди. Тобто яка різниця? Ось Кривий Ріг. Все одно через Дніпро треба міст будувати в будь-якому разі, то давайте будувати через Олександрівськ. І тому ця ідея про те, що Катеринослав може стати центром промисловим, могла бути і не реалізована, якби не Поль. Тобто Поль переконав, що це можливо саме для нас, для Катеринослава. І хто знає, можливо, сучасний Запоріжжя був би містом-мільйонником, а ми мали там 200-300 тисяч населення. Да, ну цікаво. От, до речі, яке ставлення Поля було до Поля було його сучасників? Тобто тих, хто безпосередньо з ним жив, з ним спілкувався, з ним контактував? Ну, він же жива людина був. Тому, звичайно, і позитивне, і негативне, я вже його назвав. Влада його не дуже любила, особливо на початку. Там Сіверс такий був губернатор, Дунін-Барковський. От. Але вже інші, наприклад, Батюшков, ну це 80-ті роки, коли Криворізький рудний басейн з'явився, коли залізниця побудована була, міст з'явився, коли з'являється перше підприємство, ну, звичайно, що всі розуміли, що це заслуга Олександра Поля, там ставлення влади на нього вже змінилось на сам кінець, тому в 1887 році йому і дали почесне громадянство, при тому, що він не займав жодної тоді посади. Це унікальний випадок взагалі. У нас давали громадянство Дуніну-Барковському губернатору. У нас давали почесне громадянство Алексєєву маршалку дворянства. Ну і так далі. До речі, от я хотів спитати про це. Багато хто говорить зараз, що Поль є першим почесним громадянином міста. Це вірно чи ні? Наскільки я знаю, от я передивлявся спеціально, там навіть за 20 років до цього якомусь із губернаторів вручили. Да? Тобто... Ну, формально цей Дунін-Барковський. Угу. Формально. Але по суті, за справи, от це Поль і потім Алексєєв. Да, тобто громадянин, який, власне, займав... Реально щось зробив для міста. Бо Дунін-Барковський, там особлива історія, я про це писав, не хочу про це говорити. Тому була група людей, переважно це влада, і деякі поміщики, сусіди Поля, ну, зокрема, Лапо Данилевський, або той Романовський, з яким він там на Дунаєлі вступав, це були, ну, називаємо їх ворогами Олександра Поля, але там були суперечки більше майнового характеру, статусного характеру, тому що Поль належав до групи так званого Потоцького, Созонта Саповича, це його родич, там Малами, Маєвські, Авксентєви. Це була група, які виступали за те, щоб контролювати Верхньоповський повіт. А Лапо Данилевський, там своя була група, які теж так само виступали за те, щоб контролювати Верхньоповський повіт. Це більше такі статусні, майнові, владні були суперечки. Але все ж таки більше у нього було соратників. Ну, зокрема, він був в добрих відносинах з Андрієм Миклашевським. Це той, хто проводив реформу селянську у нас в губернії, маршалок дворянства. З Алексєєвим, відомий колекціонер, поміщик, ну і добрий знайомий Яворницького. Яворницького його добре знав з 1883 року, з Яворницьким вони були знайомі на той момент. Залюбовський його знав, це відомий наш етнограф. Тобто багато людей з ним співробітничали. Акінфієв його знав, хоч він і приїхав уже майже під смерть Олександра Поля. І є відомості, що йому була подарована ця книжка Акінфія про розтітельності Катеринославської губернії. Тому навколо нього гуртувалося дуже багато людей, які його добре знали і шанували, підтримували. Так, пане Ігоре, 1890 рік. Олександр Поль помирає, так. Його ховають біля Лазарівської церкви на території сучасного Севастопольського парку. Чому його могила була забута і взагалі, чому його ім'я довгий час питались взагалі викреслити з історії? Ну, це, я думаю, очевидно, якщо глядачі забули, то в радянський час дворянство – це ж був клас експлуататорів. І неважливо, що вони робили, вони однозначно вже потрапляли під категорію негатив, витерти з історії. І їх просто знищували, здирали з пам'яті, пам'ятки, які з ними пов'язані, зникали. І ну, на той момент ніякої плюралізму думок демократії не існувало, ніхто не міг цього заперечити. Спочатку музей
який називався Олександрополя, прибрали цю назву, а перед цим ще винесли дошку з міської думи в 1917 році за наполяганням більшовиків, які тоді входили в думу. Потім, після війни, в 1956 році, перейменували вулицю. І в ті ж роки ліквідували цей цвинтар. Ті, хто, ну я знаю людей, які змогли рештки своїх родичів поховати. Ну але у Поля ніяких родичів тут не було, тому і у, не тільки у нього, і у багатьох інших, які там були поховані, того ж Манжури, до речі, так? Mm-hmm. Або Гололобова, це один із міських депутатів тодішніх, міських гласних, і він же ж був вашим колегою, працював в Єкатеринославських губернських відомостях, журналістом був фактично. То ці могили просто зрівняли з землею бульдозерами, викопали котлован на місці, де підірвали дзвіницю, все туди згорнули. Лазарівської церкви. Так, Лазарівської церкви. І отак оце перемішали. Mm-hmm. Тобто Поль для більшовиків був ніхто. Попри те, що навіть в радянський час спеціалісти-інженер гірничі, які писали про Кривий Ріг, згадували його. Просто називали інженер Поль. Ну, щоб, знаєте, не витерли цензури, дворянин Поль, звичайно, що це б могли просто цензура прибрати. Тому писали інженер Поль. Він ніяким інженером не був. Тобто без нього не можна написати історію не тільки краю, ну а історію гірничої справи в нашому регіоні неможливо написати. Тим паче історію Криворіччя неможливо написати. Тому от майже 100 років комуністи працювали над стертям пам'яті Поля, але їм не вдалося. Да, до дня сьогоднішнього, до речі. Да? Так. Як було визначено ймовірне місце поховання Олександра Поля? Ну, ми знаємо з преси, що його поховали саме на Лазарівську, біля Лазарівської церкви. Саме там є зображення, ну це вже часів окупації нацистської, де видно хрест його, чорний такий, так, з лабрадорита, недалеко від храму. Це точно ми знали. Тобто ми знали, що ця людина 58 років. Ми знали рід його занять. Тобто на фотографіях видно, що... Ні, я маю на увазі трохи раніше. Не саме рештки Олександра Поля, а взагалі от початковий етап. Ну, так плюс-мінус я в курсі, да, цього. Тобто як було визначено місце? Чому, власне, вирішили вести розкопки саме я в цьому розумів. Місці і таке інше? Тривалий час не підходили до цього питання. Намагалися на початку 21 століття, але не було відомо, де був той храм. Вважалося, що під курганом. Загиблим севастопольцям, так? І тому це пам'ятка, яку ну, ніхто копати не брався, розумієте? Це майже нереально. Тому ніхто не брався, але завдяки дослідженням Олександра Харлана, це архітектор, і Костюка Артема, це наш блогер і дослідник місцевий, вдалося з'ясувати, що, виявляється, храм був трошки далі від цього кургану, і відразу це дало нам шанс пошукати, насправді там храм тут знаходиться чи ні. А знайшовши храм, тобто ми відповідно вже змогли ідентифікувати приблизне знаходження могили Олександра Поля. А як взагалі проходили розкопки? От, що цікаво знайшли археологи? Ну, зрозуміло, ви історик, а не археолог, да? Ну, все ж таки, я думаю, слідкували за цими подіями. Як от, відбувалося це на практиці? Які складнощі були? Ну, є Дніпровська археологічна експедиція, яку очолює Дмитро Тестенко. Залучалися студенти Дніпровського національного університету і, до речі, Дніпровської політехніки, там теж вже є історики, які копали цей храм. Ну, що знайдено? Мало що знайдено, тому що і ще тоді було пограбовано і не раз могили всіх, які там були поховані. І в період поховання, і вже в радянський час, там, в 30-ті роки. Тому мало що було знайдено. Але, принаймні, ми тепер знаємо, де було поховано кілька священнослужителів цієї церкви, Лазарського храму, і кілька відомих особистостей, правда, деяких ще ми не ідентифікували, ну і археологічна експедиція також. Знайдено 15 решток, але я думаю, там набагато їх більше, звичайно. Чому зупинилися? Ну, знайшли могилу Поля, тому, в принципі, поки що розкопки законсервовані на даний момент. А з вашої точки зору, їх слід продовжувати? Ну, все-таки це не таке стародавнє якесь кладовище, да, це трохи більше століття. Я думаю, варто продовжити взагалі розкопки міської археології розвивати надалі варто. Ну, у нас, до речі, багато з парків, да? Це колишні кладовища і парк 40-річчя Перемоги. Колишні Калініна, так, 40-річчя Перемоги. Чи варто? Ну, оскільки основна була мета все ж таки знайти Олександра Поля, я не думаю, що ми знайдемо щось іще таке аж важливе для міста. Тобто ми знайдемо ще кілька могил, звичайно, можливо, знайдемо або не знайдемо могилу Гололобова, теж відомий такий діяч, або Леонових, такі були земські діячі, або Манжури, хто його знає.
етнограф відомий. Але це, ну, суті не поміняє. Ми знаємо, що вони там є. Тому є ідея створити там кінотаф, тобто меморіальний простір. Тобто парк в парку такий. Буде і парк водночас, і меморіальний простір. Да, до речі, от міський голова висловлював стосовно цього, що буде певний пантеон, да, почесних так. громадян чи видатних громадян. Видатних, напевно. Да, почесних там один. Ну, да, да, я маю на увазі, ну, вони все ж таки так, мають честь певну і таке, ну, так, інше. Да, так. От, яке ваше ставлення? Тобто, я так розумію, позитивне. Позитивне. Тому що у нас мало таких місць, де збереглись ті давні об'єкти. Звичайно, що відновити вже храм не відновиш, але принаймні можна закрити за склом. Тобто, і показувати, це одне з місць атракції, ну, приваблення туристів, наприклад, так? Mm-hmm. До цього міста. Плюс поставити знак відповідний, де вказати, хто тут похований, окрім поля, там же ж я вже називав кілька осіб. Тому що, знову-таки, ми ж не можемо уподібнюватись більшовикам і знову все закопати назад, тобто, щоб забулося. Ні, ми маємо... Ну, якраз... археологи, до речі, так зазвичай поступають, да? Ну, так прийнято, да? Розкопали щось, ідентифікували певні речі, щось ціне там угу. до музею, да? Потім це прикопується. Ну, є, ну... є ідея, ну так і робиться, але в даному разі рештки храму закриють просто за скло, і можна буде побачити його, а могилу фактично відновлять, поля назад покладуть. А над могилою поставлять відповідний, ну це пам'ятником не назвеш, кенотаф називається. Тобто це такий пам'ятний знак, де буде згадане не тільки поле. Угу. А до речі, наскільки вірогідно, що ті останки, які знайдені, власне, були продемонстровані, належать саме Олександру Полі? Значить, ну, оскільки я історик, то... Ну, не антрополог, але все-таки, да. Так, я історик, то я не можу на 100% стверджувати, що це Поль. Там не було бірки. Олександр Поль. Угу. Медалі, які у нього були, і нагороди, всі позривали. Ну, ці розхитителі гробниць, так? Тому ідентифікувати дуже важко, що це саме Поль. Але по іншим даним, тобто заражки одягу, його скелет, як би хто критично не ставився, але для людини такого статусу, тобто, ну явно це було статусна особа. Щоб статусна особа мала такі пошкодження скелету, як ніби роботяга якийсь, розумієте, на шахті, це нереально. Тобто єдиний серед інших, там теж є поховання дворян деяких, але вони грацильні, такі легенькі скелети, тобто ніде не пошкоджені. Єдиний такий скелет статського радника в такому стані. Тобто жахливому, я ж кажу, ніби як якийсь тягловий кінь, розумієте? Тому плюс характерна постава, на фотографіях видно, що все ж таки у нього були проблеми з ногою і хребтом. Тобто це видно було по скелету. Mm-hmm. То я схиляюсь до думки, що висока ймовірність, 99%, що це він. Так, ну, пане Ігоре, на жаль, наша розмова вже добігає кінця, не лишається вже часу. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.